непростий навчальний, нестандартний рік закінчився, але це історія. І сьогодні традиційно ми святкуємо день останнього дзвінка. Шановні педагоги, шановні батьки, шановні діти, сьогодні хочу слова сказати те, що цей день ми пам'ятаємо завжди. Не дивлячись, коли ми закінчили школу, не дивлячись, що ми становимося старше, цей день об'єднує нас, адже сьогодні слова вдячності хочу сказати педагогічному колективу, адже ви робите те, що сієте добре, вічне, і плодами цього є, становляться наші діти, які можуть відрізнити полову від зерна. Сьогоднішній день я хочу привітати батьків. Не дивлячись, коли ви привезли своїх дітей до школи, чи 11 років тому, чи рік тому, сьогодні ви бачите, що вони вирісли на один рік, вони стали старше, і ми кожним мріємо, щоб наші діти були щасливими, успішними, здоровими. Я глибоко переконаний, що обов'язково вони будуть тільки радувати вас. Шановні учні, шановні діти, сьогодні пролунав останній дзвоник. І сьогоднішній день особливий для кожного. Для малечі – це те, що він дав сигнал на канікули. Я бажаю всім відпочити, підрости і 1 вересня із великим задоволенням сісти за навчальні парти. Я хочу звернутися до випускників. Попереду у вас ЗНО, державна підсумкова атестація. Я хочу сказати, що ви обов'язково вірите в свої сили і ви здасте на відміну так, як ви мрієте. Для кожного життя швидко проходить, але ці пам'ятні дні шкільні ніколи не забудуться. Я хочу вам, шановні випускники, побажати упевненості в собі, щоб ви пам'ятали школу, пам'ятали клас, щоб ви пам'ятали рідні населені пункти і ви поверталися. Ставте перед собою самі фантастичні мрії, і я глибоко переконаний, що обов'язково вони всі збудуться. Зі святом!